Українці, українки, весь день сьогодні на кількох локаціях в Києві тривали рятувальні роботи, розбирали завали після російського удару. Це був один із найбільших ударів. Було майже 600 дронів, 31 ракета, в тому числі балістичні. Станом на цей час відомо про 19 загиблих в Києві, з них 4 дитини. Мої співчуття всім рідним та близьким. Цей удар абсолютно чітко демонструє, що російські цілі дійсно не змінилися. Вони хочуть воювати, б'ють не тільки по наших людях, не тільки по наших містах, наших громадах. Росія зараз завдає ударів по всім у світі, хто прагне миру. Це удар по Україні, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах. У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він вбиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир. Проблема в тому, що він не боїться ось так бити по тим лідерам, яким він щось обіцяє. Це не тільки президент Америки. Це так само стосується країн, які ще досі торгують з Путіним, такі як Китай чи Індія, інші країни Азії, Латинська Америка. Росія просто втягує їх в свої спільники такими ударами, такими вбивством людей. Сьогодні було багато принципових реакцій на це російське зло, співчуття нашим людям, нашій країні. Лідери Європи принципові в цьому, громадські лідери, політики в багатьох країнах. Я вдячний всім в Америці, хто відчув зараз, який нелюдський цей удар, яке прагнення війни стоїть за ним. Зараз, коли всі так намагаються війну завершити, Росія б'є по звичайних будинках, по звичайному місту, цілеспрямовано, групами дронів, продумано додає ракет. Так, щоб було більше вражень. Харків через те проходить, Суми, Херсон, Запоріжжя, наші міста, громади. Потрібна чітка відповідь світу на це зло. Немає дедлайнів, які Путін не зірвав. Немає таких дипломатичних можливостей, які не були б зіпсовані через Росію. Потрібні сильні кроки, і я дякую всім, хто це розуміє. Потрібні санкції, потрібні тарифи на тих, хто спонсорує цю війну, так чи інакше. Сьогодні я говорив з Урсулою фон дер Ляєн, зокрема про новий санкційний пакет та про координацію нашої дипломатичної роботи. Я говорив з президентом Туреччини Ердоганом, зокрема про те, що російський удар саме зараз, саме такий жорстокий, доводить, що Путін не поважає нічого із того, що обіцяв. Світ має примушувати його до виконання обіцянок, примушувати його до припинення війни. Говорив я також з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Гутеррішем в контексті його підготовки до зустрічі в форматі Шанхайської організації співробітництва. Це будуть зустрічі в Китаї. На жаль, Китай дозволяє Росії воювати. Саме так це виглядає. І хоч було багато заяв з Китаю, що не можна розширювати війну, треба припинити вогонь, але дійсно сильних кроків до цього немає. Треба переконувати глобальних суб'єктів, щоб вони діяли. Закінчення війни можливе. Можливе завдяки силі, не словам, завдяки силі тиску на того єдиного, хто продовжує удари, затягує будь-яке врегулювання. Росія щодня вбиває. Отже, щодня вони повинні відчувати біль через те, що роблять. Це можливо. Санкції світу, тарифи, підтримка для України, наша сильна армія, наша здатність захищати життя та відповідати сильно російській воєнній машині. Вічна пам'ять усім, кого вбила російська держава. Рятувальники ДСНС України, екстрені служби, комунальні служби, медики,
поліцейські, всі, хто потрібен в кожному місці нашої країни, в кожній нашій громаді. Допомагають людям, захищають життя. Дякую вам. A Russian missile hit central Kyiv early this morning, just meters away from the EU delegation building. It was a night of terror and a powerful message from Russia, underscored by this just seconds later, making it clear to everyone that peace is still a distant dream. Throughout the night, Ukraine's air defences worked hard to shoot down the barrage of drones and missiles. While most were intercepted, there was huge damage across the city. Is anyone alive? Asked police, arriving just minutes after a missile strike on a residential building. A faint cry for help comes from the top floor. This was the deadliest strike in the city. Rescue workers spending all day trying to look for survivors. Oksana told me their neighbour's son and his young family are still missing. The shockwave was so strong it blew everything away, she told me. So many are dying, you just cannot imagine. You can see how the missile ripped through the building, causing it to collapse. There's a huge sense of disbelief here that Russia could do this, such a powerful attack at 3 in the morning when people were asleep. Every so often, a stretcher would arrive and a body bag, another victim of this brutal attack. Hope is fading for Irina's mother, who was last seen sheltering in the corridor. My mom didn't want to go to the shelter. She told me to go because I walk faster. Every time you think it won't be your house that's hit. Eventually, though, they hit it. You never expect it. There were more than 30 sites hit in the capital in all. This was the aftermath of the strike that damaged the EU delegation building and the British Council. This attack caused a diplomatic outcry. Russia's ambassador to the UK summoned to the Foreign Office. I asked Ukraine's foreign minister what these strikes meant for peace. This is a pure example of terrorist attack. That's the response of Russian side for all our peace proposals and for all our peace efforts. 4 children died here today, their short lives curtailed by this ongoing war. A war that shows no signs of stopping. And let's talk to Katie in Kyiv tonight. What more is President Zelensky saying about the scale of these attacks, Katie? Well, President Zelensky gave his nightly address and said this wasn't just a strike on people here, on the cities and communities. This was a strike on everyone in the world. He condemned Moscow for what happened overnight, saying that it's choosing ballistics over a real path to peace, and called on countries to increase tariffs and sanctions to put pressure on Russia. The Kremlin, for its part, says it continues to want peace negotiations, but has argued that both sides continue to attack each other. The fact is that we're nearly 2 weeks on from the talks in Alaska. 2 more weeks of war and 2 more weeks of killing. President Putin has been playing for time, and Volodymyr Zelensky again said tonight that there needs to be strength, not just words, to be able to bring an end to this war. People here in Ukraine are shocked. They're in disbelief, as I said. I think few people dared believe there could be peace in the short term, but were buoyed by the flurry of diplomatic talks that we've seen in the past few weeks and this conversation about security guarantees. But of course, all of that undermined by the massive attacks that we saw here overnight in Kyiv. And one thing's for certain, a sit-down meeting with President Zelensky and Vladimir Putin anytime soon is looking increasingly unlikely.